Вітаємо усіх, хто щойно долучився до глядацької аудиторії програми «Новий день». Доброго вам ранку. І, звичайно, наші найщиріші побажання для наших найтриваліших таких друзів, тих, хто дивиться нас від самісінького ранку. Ми для вас працюємо щодня по буднях, у понеділок з 9 до 11, в інші дні з 8 відразу після новин і до 10.30. А зараз я хочу нагадати вам, що цього року, 26 квітня, виповнюється 30 років від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І сьогодні ми запросили до нашої студії Ольгу Сивопляс, директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації, для того, щоб поговорити про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок цієї страшної Чорнобильської катастрофи. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Хочу запросити до бесіди і вас, шановні друзі. Наш телефон увімкнено, 76-92-42. Можете дзвонити і ставити наші гості свої запитання. А я почну, хотілося почати із статистичної інформації. От, чи маєте ви дані щодо того, скільки у нашій області таких людей? Я хотіла б зразу сказати, що я дуже радію з того, що моя улюблена передача, яку я дивлюся часто, саме приділяє увагу такій темі. Новий день? Новий день, так. Такій темі, як аварія на Чорнобильській атомній станції. 30 років дійсно виповнилося з того часу. І, звичайно, дуже багато тих героїв, які воювали з невидимим атомом, їх вже багатьох немає, і ми дуже сумуємо за тим. На сьогодні в Миколаївській області проживає 6892 особи, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Якщо говорити про тих людей, які мають інвалідність, тобто віднесені до ліквідаторів першої категорії, то у нас їх 332 особи проживає на території Миколаївської області. Маємо двох дітей. Це ті ще на обліку. Да, маємо двох дітей, які мають відношення до дітей-інвалідів, які мають інвалідність, яка пов'язана з аварією на Чорнобильській атомній станції. А взагалі у нас 1436 дітей, які є потерпілими внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Хотілося б сказати, що 2739 осіб – це ті люди, які безпосередньо приймали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. І таким є фактом те, що майже 37% цих громадян проживає саме в місті Миколаєві. Активно працює громадська організація, яка захищає інтереси, яка підтримує цих громадян. Тому більше уваги ця громадська організація, звичайно, приділяє жителям міста, тому що найбільше тут проживає людей, які мають відношення до цієї аварії. 30 років пройшло від того часу. Вже виросло, здається, ціле покоління. Але та аварія була настільки страшною і залишилась настільки болючою раною на тілі, якщо можна так сказати, нашої країни, що і миколаївці досі її пам'ятають, не забувають. У нас є опитування. Давайте подивимося. Тридцять років тому сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Ім'я її – Чорнобиль. Що знають люди про цю трагедію та як ставляться до неї? Коли взорвався реактор, проходили ще в школі, я вже давно працюю, вже роки як три, і все. Якби в школі ми проходили евакуацію, все таке, учили нас цьому, ну, я сподіваюся, такого більше не повториться. Бахнуло добре, плохо нам стало всім. Є родственниця, вона десь у Херсоні, ну так далеко, вони там теж жили. В чому стояли, в тому вийшли, сіли в автобус і вивезли. Я про аварию почти ничего не знаю, потому что я был в это время далеко на севере, поэтому я не могу ничего сказать по этому поводу. То, что это скрывалось властями, люди вышли на демонстрации тогда, и никого ничего не предупредили. Если бы все было по-другому, было бы меньше жертв. Что я могу сказать? В это время у меня сын родился. Вот. Мы не знали ничего об этом, по солнышку ходили, как раз погодка вот такая хорошая была. Первое время как бы никто ничего не говорил, что там они пострадали, не пострадали, но давали пайки там
масло, еще продукты, все. А потом все это затихло, потому как это надо было всем давать, всей Украине, потому что оно ветром понесло кругом. Вот. Никто ничего не обнародует. Люди остались в Чернобыле, живут, до сих пор живут. И слава Богу. Очень плохо управляли той страной, в которой это случилось. Это самый короткий ответ. Я уже в том возрасте, когда у меня все мои друзья и знакомые попали в это дело. К сожалению. При мне было все рассказать. Узнали позже, дней на 6 или на сколько нам сообщили об этом. Ну, в общем-то, знаю, что это проблема нашей страны. Я знаю, что это проблема. Слышала, что вроде бы президент договорился в Японии, там деньги дали на укрытие этих отходов от этих ядерных. И, в принципе, собирались делать новый саркофаг. А, наверное, скоро будут делать. Надеемся, что будет все хорошо. Если честно, мало знаю, что. Знаю, что только там черная земля осталась после аварии. Мало кто там живет. Ну, в принципе, все. Я знаю, что сестра моей жены была беременная на параде в то время в Киеве. И правительство не сообщило об этом. И есть последствия. Поэтому действия правительства в этой ситуации были весьма негативны. Поверхностно знаем, что произошла такая беда у нас в стране. В легенду какую-то мистическую, чтобы туристы приезжали, больше вот так, а не как к трагедии относятся. Уже больше оно преподносится даже со стороны телевидения. Это как-то больше сделает шоу, какую-то картинку. Ну что, там нет... Не ну, конечно, нет. Там нет жизни, люди, то есть огромная территория просто так вот пустует. Чорнобиль – це частина історії і урок не тільки для України, а й світу. Тому не забуваємо, щоб не повторити. Ми продовжимо програму «Новий день». І, Ольга Вікторівна, які пільги передбачено законодавством для постраждалих громадян і яким чином це реалізується? Тому що ми з вами сьогодні говоримо про соціальний захист громадян, які постраждали від тієї аварії. Я хотіла б сказати, що ми в великому боргу перед цією категорією громадян, тому що внеслися зміни в законодавство. З 1 липня минулого року є такі категорії чорнобильців, які отримують пільги від доходу. Є такі, яким залишилися пільги без доходу, я зараз про це скажу. Але я б хотіла сказати, що на державному рівні працює ряд програм, через які виділяються кошти, і вони направлені саме на соціальну підтримку цієї категорії громадян. Наприклад, якщо говорити в цифрах, то в минулому році на ці програми ми отримали 10 мільйонів 200 тисяч гривень. В цьому році ми отримали 11,6 мільйонів гривень. Які це програми? Це компенсація вартості пільгових продуктів харчування для цієї категорії громадян. Це компенсація, компенсаційна виплата, яка виплачується на підтримку здоров'я цих громадян або на оздоровлення тим чорнобильцям, які звільняються з роботи. Це підвищені стипендії тим дітям-чорнобильцям, які навчаються, або й дорослим, якщо вони навчаються в вищих учбових закладах і в професійно-технічних закладах. І також санаторно-курортне лікування цієї категорії громадян. Ну, от на такі програми виділяється така сума коштів, яку я назвала. Крім цього, є така допомога, як медична допомога тим, які чорнобильцям, які лікуються в стаціонарних установах. Теж виділяються з державного бюджету кошти. В цьому році цією програмою вже опікуються органи охорони здоров'я. До цього року ця програма була у соціальному захисті, тобто ми опікувалися цією програмою. Це програма, через яку виділяються кошти на стаціонарне лікування, виділені лікарні, в яких саме чорнобильці можуть лікуватися за ці кошти. Це обласна лікарня наша,
Це госпіталь для ветеранів війни, це онкологічний диспансер, це обласна дитяча лікарня, це міська лікарня номер 3, лікарня швидкої медичної допомоги, Жовтнева центральна районна лікарня, Вознесенська центральна районна лікарня і медичний заклад Южноукраїнська. Саме у цих лікарнях за ці кошти можуть чорнобильці лікуватися стаціонарно. Через громадські організації, через працівників соціального захисту ми доносимо до них цю інформацію і дуже б хотілося, щоб скористалися такою нагодою лікуватися. Виділяються кошти також на амбулаторне лікування і зубопротезування для цієї категорії громадян. В цьому році теж ця програма працює. Це чорнобильці беруть рецепт у лікаря або заключення у лікаря-стоматолога про те, що необхідне протезування. Для того, щоб реалізувати це, для ліквідаторів першої-другої категорії це безкоштовно, тобто вони без доходу, вони йдуть просто своїм посвідченням і вирішують свої питання. Всі інші повинні звернутися до установ соціального захисту населення і при умові, якщо дохід на одного члена сім'ї не перевищує 1930 гривень, це податкова соціальна пільга, ця людина отримує довідку, що він відноситься до тієї категорії, яка може користуватися пільгою. Якщо доход нижчий, то пільгою людина користується, якщо вищий, то ні. Таку довідку видають органи соціального захисту, людина звертається тоді до лікаря і реалізовує свою якби, проблему. Ну, такі санаторно-курортне лікування, звичайно, зміни відбулися в законодавстві. Ми радіємо, що ці зміни є. Теж санаторно-курортне лікування воно передбачено для ліквідаторів першої категорії і дітей-інвалідів. Ми в цьому році отримали 500 тисяч гривень на вирішення цієї проблеми. Люди обирають самостійно санаторно-курортний заклад, в який вони хотіли б поїхати полікуватися. Повідомляють про це органи соціального захисту, здавши заяву до 1 жовтня попереднього року. Наприклад, у 2015 році здали заяви на санаторно-курортне лікування 2016 року. І ми в цьому році вже якби 42 тисячі гривень ми освоїли на санаторно-курортне лікування. Звичайно, гроші невеликі, але і бажаючих поїхати в санаторії, тобто ми вкладаємося в ту суму коштів, яка виділяється на ці цілі. Це, що стосується державного бюджету і плюс пільги, про які ви питали. Звичайно, найбільш суттєвою пільгою є пільга на оплату житлово-комунальних послуг. 50%. Це, мабуть, і найбільш популярна. Найбільш така. Популярна, так. Але я хотіла б звернути увагу, але я думаю, що чорнобильці всі знають, вони дуже у нас в області дисципліновані, відповідальні. Терплячі. Я щиро їм вдячна за те, що в нас взагалі з цією категорією громадян проблем великих немає, тому що люди розуміють, що треба, куди треба звернутися, де треба проконсультуватися. І ми їм кажемо, що ця пільга надається в межах соціальних норм. Тобто не можна на всю кількість електроенергії, яка спалена, на всю житлову площу, а є соціальні норми, про які вони знають. А також така скидка, як на тверде паливо і скраплений газ, теж 50% знижка. На оплату телефону така ж сама, такий же самий відсоток знижки, на встановлення телефону. Звичайно, трошки ми хотілося б, щоб було інакше, але все-таки з 1.07 пільги на проїзд мають тільки на ці пільги теж ліквідатори першої, другої категорії, а всі інші категорії – це від доходу. І пільга на проїзд, вона зараз трошечки засмучує всіх, тому що кожного року ця пільга фінансувалася з державного бюджету, виділялися кошти. В цьому році кошти з державного бюджету не виділені, і була рекомендація передбачити ці кошти в місцевих бюджетах. Ну, Миколаївська область вже має результат. В інших областях України по-різному, але ми з 19 сільських районів, ми маємо вже 16 районів, які передбачили кошти в місцевих бюджетах саме на проїзд. Маємо надію, що до кінця квітня ми врегулюється це питання, да, і в місцевих бюджетах будуть передбачені кошти. А так, якщо ви говорили про опікування здоров'ям, а якщо постраждалий
один із тих, про кого ми говоримо, так потребує оперативного втручання. Чи є якась така передбачення? Є кошти на оперативне лікування, це стаціонарне лікування, я називала лікарні, в яких можна скористатися такою послугою. Але треба пам'ятати, що саме в цих лікарнях сконцентровані кошти на стаціонарне лікування, в тому числі на оперативне. Ви говорили про пільгу на проїзд. Вона зараз передбачена з місцевого бюджету. Які ще ось такі пільги, як місцевий бюджет, місцева влада опікується такими людьми? Да. Я хотіла б ще раз про проїзд повернутися. Дуже багато зараз є таких моментів, де просто відмовляють людям в перевезенні. Але немає такого законодавчого акту, який би відмінив пільговий проїзд. Тому перевезення, воно повинно відбуватися. І, звичайно, місцеві органи виконавчої влади повинні шукати цей компенсатор. Тобто, або це повинен бути місцевий бюджет, і зараз рекомендую, що це повинен бути місцевий бюджет, або ж все-таки може відбутися те, чого ми очікуємо, це уточнення державного бюджету і передбачення саме цих коштів в державному бюджеті. Люди не повинні це відчувати, тобто повинен бути знайдений компенсатор. Що говорити, якщо говорити про місцевий бюджет, то, звичайно, така, на мій погляд, гарна подія відбулася в 2012 році, коли підписали між обласною радою, обласною державною адміністрацією, громадською організацією, Всеукраїнська організація інвалідів «Союз Чорнобиль», де був підписаний меморандум, в рамках якого чорнобильцям до 26 квітня виплачувалася одноразова допомога в розмірі 1300, в минулому році це була 1331 гривня, в цьому році депутати вирішили встановити таку суму, як 1500 гривень. Ось ми до 26 квітня органи соціального захисту повинні виплатити таку допомогу. Дуже важливим є те, що люди повинні навколо об'єднуватися навколо лідера, який є з їхнього кола. Тобто чорнобилець теж, тому що люди можуть довірити свої якісь проблеми. Така людина розуміється. Да, більше вони так вважають, і це так і є. Більше розуміє цих людей. Є такий діяч у нас громадський, це Симонян Рубік Хачатурович, який очолює цю громадську організацію, Всеукраїнську організацію інвалідів «Союз Чорнобиль», який, я хочу сказати, він кожного дня починає свій робочий день з відвідування таких служб, як наша, охорона здоров'я, управління, інші, які мають відношення до вирішення проблем тих людей, які є, мають відношення до Чорнобильської катастрофи. І обласний бюджет для того, щоб допомогти цій організації ефективно працювати, виділяє кожного року кошти на підтримку статутної діяльності цієї громадської організації. В цьому році виділено 111 тисяч гривень на підтримку статутної діяльності. Це на 18 майже відсотків, більше, ніж в минулому році. І з них виділяються кошти на проведення саме заходів. Ольга Вікторівна, да. Цього року 30-ті роковини з трагедії. Будуть якісь заходи заплановані? Звичайно, низка заходів запланована і вже проходять заходи. Я хотіла б про основні з них розповісти. Я б хотіла ще сказати, дозвольте, що за рахунок спонсорських коштів, за рахунок коштів бюджетних, ми в 16 районах Миколаївської області маємо пам'ятники, саме які говорять про цю трагедію. Де кожного року біля цих пам'ятників ми вшановуємо пам'ять тих, кого вже немає, і говоримо про живих, які на сьогоднішній день проживають в Миколаївській області. У нас в Миколаєві цей пам'ятник є на проспекті Миру, це скорботний Янгол Чорнобиля. І це теж якби така підтримка влади саме в утриманні цих пам'ятників і в їх встановленні. Щодо заходів.
Звичайно, зараз проходять такі зустрічі, будуть проходити. Ми в минулому році проводили в кожному районі, в цьому році вирішили об'єднати декілька районів, наприклад, в місті Вознесенську, це Первомайськ, Южноукраїнськ, Арбузинка, там в іншому місті це будуть об'єднані інші райони. Є певний графік, який ми доводимо до цих людей, і вони збираються, це збираються люди, які найактивніші – це голови громадських організацій і представники кожної громадської організації, які найбільш є активними, де будуть поставлені проблемні питання цих людей, і ми будемо намагатися їх вирішити. Такі зустрічі будуть проходити. Звичайно, в школах зараз проходять заходи, куди запрошують чорнобильців, які розповідають про цю трагедію і про подвиг тих людей, які були в бібліотеках. У нас виставки тематичні організовані в районах, в районних бібліотеках міських. Також чимало заходів заплановано. Да, я хочу про основні сказати, що 20 квітня буде захід, який буде проводитися на базі Южноукраїнської атомної станції з участю представників молодіжної колегії облдержадміністрації Южноукраїнської міської ради. Також 25 квітня буде зустріч голови облдержадміністрації з керівниками громади і обласної ради, з керівниками громадських організацій всієї області. І в цей же день буде така урочиста подія, буде підписуватися меморандум на 2016-2020 роки, 20-ті роки, саме по виплаті цієї допомоги, про яку я говорила, про інші такі моменти соціальної підтримки цієї категорії громадян. І 26 квітня о 10-й годині біля пам'ятника скорботному янголу Чорнобиля буде проходити такий мітинг-реквієм саме от з нагоди такої дати, як 30-та річниця аварії на Чорнобильській атомній станції. Дякую, Ольга Вікторівна. Ми будемо повідомляти про ці заходи нашим глядачам додатково. Бажаю вам приємного продовження дня.